Отже, ми простежили першу половину життя Федора Якименка. Вона була відносно спокійною і загалом успішною. Він формувався в Російській імперії, здобув чудову освіту у музичних корифеїв, зробив собі ім'я в музичному середовищі, знайшов коло однодумців і, здавалося, міг і далі спокійно займатися творчістю. Але історія не зважає на людські плани. Попереду складні часи і непрості рішення, яких він ніколи не планував ухвалювати. Доведеться відповідати не лише на професійні, а й на особисті питання. Де тепер його дім, ким він є, і чи можна залишатися осторонь великих історичних подій. Такі моменти трапляються в житті майже кожної людини. Обставини змінюються настільки стрімко, що доводиться заново визначати себе і робити вибір, про який раніше навіть не замислювався. Подивимося, як на ці виклики реагував композитор Федір Якименко. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Тож настав фатальний 1917 рік. Брат Яків повернувся з війни і стає викладачем Київської консерваторії, керівником музичної драми та державного вокального ансамблю. Він взяв собі псевдонім Яків Степовий. І треба сказати, що Яків ніколи не відривався від України, хоча теж навчався у Петербурзі. Він листувався з Миколою Лисенком, надсилав йому свої перші музичні твори, був близьким до української громади, літературно-артистичних товариств. Починаючи з 1906-го, брав участь в організації шевченківських літературно-музичних вечорів у Санкт-Петербурзі та Москві. Створив вокальні цикли «Барвінки» на тексти Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших українських поетів, пісні настрою на вірші Олександра Олеся, на що отримав позитивний відгук від Миколи Лисенка. Тобто Яків Степовий був щирим українцем, збирав і обробляв українські пісні. Природно, що і брата Федора він теж долучав до цієї діяльності, і той охоче відгукувався. Це до того, що читаючи біографію Федора Якименка від російських авторів, видно, що ті просто бризкають слиною, доводячи, що Якименко не цікавився нічим українським і був геть чисто русифікованим. Ні, не геть чисто. У цьому ми ще переконаємося. До 1918 року Якименко дійсно майже не звертався до національних тем, але від початку визвольних змагань Українське літературно-наукове товариство Петербургу почало запрошувати його на концерти та на обговорення музичних потреб українського суспільства і брак опрацьованих українських мелодій. Тож коли у 1918-му влітку Федір приїхав до Києва, а це було під час гетьманату, то за підтримки брата Якова почав давати там концерти української музики. Він тоді ще похвалився, що опрацював вже 75 українських народних пісень. Пізніше вони війдуть до видання 30 народних мелодій для хору, згодом вийде збірка 40 українських народних мелодій. В той час Якименко займав посаду професора Петроградської консерваторії, і юний Шостакович, якого прийняли туди у 1919-му, ще застав Федора серед викладачів. Незважаючи на реалії радянського побуту, житлові ущільнення та підселення, адреса композитора не змінилася. Петроград, Фонтанка, 24, квартира 47. Після відновлення поштового зв'язку із-за кордоном на цю адресу почали надходити листи з еміграції від колишніх колег і друзів, зокрема від його однокурсника по консерваторії Сергія Траїліна. Траїлін – це така цікава людина. Взагалі-то він військовий. Учасник громадянської війни у Росії. У 1918-му вступив до Донської армії. Командир першої Донської пластунської бригади, а потім начальник дивізії. З кінця 19-го начальник організації скаутів на Дону. Генерал-лейтенант з 1920-го. Він евакуювався з Новоросійська у Константинополь, потім через Болгарію потрапив до Чехословаччини і вже звідти писав листи у Петербург. Аж тут раптово, у 1921-му, Яків Степовий після чергової концертної подорожі захворів на тиф і помер. І зв'язок Федора з Києвом на цьому обривається.
І поступово його охоплює ідея еміграції. Він пише Траїліну до Праги, у Берлін, а потім може бути в Париж, щоб отримати цікаву культурну роботу в галузі мистецтва. Хотілося б видати свої нові твори, хочу дати кілька концертів, а якщо можливо, влаштуватись на тривалий час у прийнятних кліматичних умовах. Пізніше він напише товаришу відвертіше: у Росії дуже важко для нашого брата, оскільки мистецтво там не потрібне і за нього нічого не платять. Федір піклується про дозвіл на виїзд собі в надії пізніше викликати до себе дружину. І от наприкінці серпня 1923-го він з тимчасовою німецькою візою у компанії з Ляпуновим морем дістається Щецина. Перша зупинка у Лейпцигу у Августа Юлійовича Циммермана, на хвилинку сина музичного видавця та фабриканта музичних інструментів. Після Росії Німеччина здається благополучною, проте це часи Веймарської республіки. Тут у Німеччині робити нічого, настрій весь час тривожний, не хотів би пережити тут те, що пережив у Росії, пише Якименко Траїліну та просить допомогти з візою до Чехословаччини. Однак легше на той час було отримати візу до Франції. Далі доля музиканта тісно переплітається із політикою, яку, за його словами, він терпіти не може. А справа в тому, що на початку 20-х років у Чехословаччині з ініціативи та під патронажем президента Масарика реалізується так званий Празький проект вирішення українського питання, тобто проект створення незалежної української держави. Ми колись розглядали біографії повстанців, які емігрували на Захід, і знаємо, що багато хто з них теж осіли у Чехословаччині і навчалися в Українській академії в Падібрадах. Гаврила Гордієнко описав детально своє навчання у сільськогосподарській академії. Никанор Палагута вступив у Празі до вищої педагогічної школи, а водночас відвідував лекції як вільний слухач у тій самій сільськогосподарській академії в Падібрадах. І звичайно, що фігура Якименка зацікавила Український громадський комітет у Празі. Етнічний українець, відомий музикант, у творчості якого український фольклор посідає важливе місце, брат українського композитора Якова Степового. Федір спілкується з представниками української діаспори Паливодою та Стешко через Траїліна, у листах якому просить передавати їм свої пропозиції та прохання. Я був би дуже вдячний Українському комітету в Празі, якби вони знайшли можливість надати мені послугу, позичити мене деякою сумою грошей, адже я в боргу не буду. Я написав зараз 6 п'єс у 4 руки для фортепіано на українські теми. Цей твір я міг би подарувати Українському комітету із правом його видати та розпродувати. Якименку необхідна фінансова стабільність, щоб допомогти матері, яка залишилася у Харкові, та викликати дружину з Петрограда. Вкотре, приїхавши до Берліна і не отримавши в консульстві Чехословаччини запрошення, на останні $25 Федір бере французьку візу і на початку листопада 1923-го виїздить до Парижа. Знову-таки з Ляпуновим, який там збирався керувати музичною школою для російських емігрантів. Втім, через рік Ляпунов помре від інфаркту. А Якименко в Парижі відновлює старі зв'язки та знайомства, зокрема, тісно спілкується із сімейством Черепніних. Микола Черепнін – це його, можна сказати, товариш по консерваторії, який навіть гостював у Якименків в Харкові. У спогадах він написав так: «Мені довелося якось влітку проїздом до Харкова відвідати Федора Степановича, який проживає зі своїми поважними батьками в їхній затишній білій хатці-мазанці на околиці Харкова». Тож Черепніна та Якименка поєднували десятиліття спільної історії. У музичному середовищі такі зв'язки часто важать більше, ніж офіційні рекомендації. Саме тому, опинившись у Парижі, Якименко природно звертається до людей, яких знав ще з молодості. І зверніть увагу, як Черепнін описує хату Якименків.
У цих словах немає зверхності, навпаки, відчувається тепла інтонація, а контраст між ними разючий. Черепнін походить із блискучого петербурзького інтелігентного середовища. Його батько – знаний лікар. У домі бували Сіров, Мусорський, Достоєвський. Це майже вершина культурної еліти і Російської імперії. І раптом він із симпатією згадує білу українську мазанку, де жив його товариш. Цей епізод показує ще одну рису Якименка. Він ніколи не приховував свого походження і не соромився його. Навпаки, його друзі знали, звідки він родом, і гостювали в нього. Але цікаві спогади і сина Черепніна. Пам'ятаю також несподіваний приїзд у 1923-му до Парижа Ляпунова, на концерті якого у залі Гаво з піаністом Рене Дюменіле ми були присутні. Приїзд Ляпунова збігся з приїздом до Парижа старого друга мого батька, композитора Федора Степановича Акименка, з яким аж до його смерті мій батько і я з матір'ю іноді бачилися. Іноді – тут ключове слово. Тож близької родинної дружби не склалося. Однокурсники поза роботою бачилися лише іноді, час від часу. Але це й не дивно. За десятиліття життя таки розвело їх у різні соціальні світи. Черепнін був одружений з Марією Бенуа, представницею однієї з найвідоміших мистецьких родин Росії. Якименко ж усе життя залишався людиною значно скромнішого походження і достатку. Та найголовніше інше, попри революцію, еміграцію і різні життєві дороги, товариші не втратили взаємної поваги і не обірвали зв'язок. Давній партнер композитора, французьке нотне видавництво «Ледюк» бере кілька творів і тим самим забезпечує його грішми на деякий час. В листах Федір радісно пише: «У мене зараз роботи по горло. Радий, що опинився в нормальних обставинах. Проте вже в грудні він перебирається в Ніццу через дорожнечу життя в Парижі та проблеми зі здоров'ям. Він знімає пансіон у музичному кварталі Ніцци у мадам Дюфо на вулиці Данте і марно шукає в душі радість, яку відчував раніше, коли вперше проживав на Лазурному березі. І ось нарешті йому видали візу до Чехословаччини. І 19 лютого 1924-го він прибуває до Праги, відразу ж знайомиться з членами Українського комітету і відзначає: «Дуже ніяково почував себе, не знав української мови, але мені пробачають в лапках». Схоже, Федір сам відчував певну провину за те, що, будучи українцем за походженням, підзабув українську мову. Оцим «пробачають у лапках» він сам іронізує над ситуацією. Ніхто його формально ні в чому не звинувачував, але він сприймав незнання мови як власну провину. Ми пам'ятаємо, що до цього він десятиліттями жив у Петербурзі, навчався і працював у російському культурному просторі. Українська ідентичність у нього була радше за походженням, ніж повсякденною практикою. І ось у Празі він раптом потрапляє до української еміграції, де українська мова є природною. Він відчуває себе трохи стороннім, але починає усвідомлювати: «Я хочу бути серед українців». Звичайно, що незнання мови йому вибачають, позаяк до музичного життя емігрантської Праги Якименко включається дуже активно. У Празі він стає деканом Українського вищого педагогічного інституту імені Драгоманова, очолює кафедру теорії музики і композиції, викладає теоретичні дисципліни. Цей інститут почав діяти в Празі у 1923-му. Там створили музично-педагогічний факультет, де викладали Якименко та Траїлін. Зі спогадів Колеси можемо дізнатися, що як педагог Якименко був вимогливим та суворим, але під зовнішньою оболонкою можна було розгадати і відчути доброту і сердечність хорошої, щирої людини. Зі спогадів Мацевка. Він багато говорив про українську музику, її майбутнє, закликав збагачувати її своїм учням. У Празі Якименко написав практичний курс науки гармонії в перекладі українською мовою Федора Стешка.
Він пише такі твори, в яких відчувається ностальгія за батьківщиною, картини України, 3 українські п'єси, українська сюїта та ряд вокальних творів, обробки народних пісень. Влітку 1924-го українці широко відзначали у Празі 110-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Щодо навчального посібника з теорії музики, який видав Вищий український педагогічний інститут імені Драгоманова, це дуже гарний посібник, написаний простою мовою. Його треба було б перевидати, але хто цим буде займатися зараз? Якименко створив, ймовірно, перший в історії україномовний підручник з гармонії. Василь Левицький у спогадах пише: «У Празі досить багато українців. Є тут при Українському культурному товаристві добрий український хор Степана Шутка. Цей хор обслуговує всі українські святкування в Празі та поза Прагою. Хорова справа у Празі цікавить мене, бо думка знову може злетіти в минуле. Тут колись я підтягав у других тенорах, у славному тоді українському студентському хорі, яким диригував композитор Якименко, а хормейстром його була не менш відома диригентка Росиневич-Щировська, що й тепер живе в Празі». Росиневич-Щировська – це дружина підполковника армії УНР Миколи Росиневича. До речі, вона похована на українському цвинтарі Святого Андрія, Саундбаунд-Брук, США, там, де й дружина Никанора Палагути, Віра Шпаківська. Посилання про неї угорі. Ось такий малий світ. На нашому каналі теж. І от раптом, в червні 1924-го, у Прагу приходить звістка про смерть Варвари Йосипівни в Петрограді. Це кидає Якименка у депресію, і від'їзд його до Парижа всередині 1925-го стає цілковитою несподіванкою для його празьких друзів. Там в Парижі він видає 3 п'єси на українську тему, без опусу, у видавництві Альфонс Ледюк. В описі є посилання, як ці 3 п'єси блискуче виконує Павло Гінтов. А Париж вважається російським музичним центром еміграції. Як це сприймати? Мабуть, тим, що Якименко все життя формувався в російській музичній школі. Так, у Празі він швидко зблизився з українським середовищем і навіть почав писати українські твори, але професійні контакти, коло знайомих були пов'язані саме з російською музичною еміграцією. Він переїздить поближче до товариша свого Черепніна, який якраз в 1925-му очолив Російську консерваторію, яка розташовувалася просто навпроти Ейфелевої вежі через Сену. Черепнін – це серйозний аргумент. Якщо поруч є людина, яка знає тебе багато років і очолює консерваторію, це не дрібниця. Для 48-річного Якименка це шанс отримати роботу, учнів і повернутися у велике музичне життя. І найголовніше, усе, що ми знаємо про Федора Степановича, говорить про нього як про людину, яка часто керувалася внутрішнім поривом. Згадайте Сабанієва. Не від світу цього, фантазер. Такі люди нерідко сприймають рішення серцем. А Федора Якименка таки манили Франція, Лазурний берег, Ніцца. Він мріяв повторення того, що відчув колись молодою людиною, коли фортуна йому посміхалася. Тож композитор обрав великий музичний світ. Він поїхав туди, де, як йому здавалося, він ще міг реалізуватися в професії. І це дуже по-якименівськи. Людина, яка все життя жила музикою, знову поставила її на перше місце. У житті багатьох людей бувають моменти, коли вони начебто зненацька звертають на іншу дорогу. У ту мить ніхто не знає, чи то правильний вибір. Лише через роки стає зрозуміло, чому саме тоді доля змінила напрямок. Цікаво, що Траїлін залишився в Празі, продовжив співпрацювати з українцями, вів успішну музичну діяльність. Його твори виконуватимуть, ставитимуть у театрах. Листуватися друзі будуть до 1938 року. І помре Траїлін там у віці 79 років.
Але всі знають, що не можна увійти в ту саму річку двічі. З літа 1926 до весни 1927 Якименко живе в Ніці і навіть мріє надовго оселитися на віллі в Кань-сюр-Мер. Складається враження, що варто було з'явитися хоч якомусь гонорару, як він уже будує плани про життя біля Середземного моря, замість того, щоб накопичувати якусь фінансову подушку. Втім, мрії швидко зіткнулися з реальністю. Заощаджень вистачило лише на скромний пансіон. Довелося позичати гроші у знайомих, знову шукати заробіток. І восени Якименко оселяється в передмісті Парижа, в Енсені. Тут він поєднує викладання по класу фортепіано в Російській консерваторії в Парижі, яким керував Євген Гунст, із напруженою композиторською працею. Гунст – співзасновник Російської консерваторії у Парижі, де він викладає всі теоретичні дисципліни, а по сумісництву обирається головою художньої ради та працює касиром. В одному з листів Якименко коротко підсумовує своє життя. «Я працюю багато у своїй галузі». В цей час він пише великий твір для театру «Басаврюк». Басаврюк – це суто український персонаж в народній творчості. Для цієї роботи у 1931-му композитор кидає всі справи в Парижі та на 14 місяців їде до Ніцце, де йому так легко працювати. В листі Траїліну він повідомляє: «Мені вдалося написати балет зі співом, п'єси на 4 діях. Це якби опера-балет, але балет у ній грає першу роль. Лібрето чудово складено з українських повістей Гоголя. Працював над цією п'єсою з великим інтересом. Зараз закінчую останні сторінки партитури. Музика давно вся написана». У 1932-му Якименко вже обіймає посаду віце-директора Російської консерваторії. І от він отримує звістку про смерть брата Миколи. Незабаром вмирає його мати. Заснула і не прокинулася. Вірніше, прокинулася, але вже в іншому світі. Тепер я зовсім самотній. Але від України остаточно Якименко аж ніяк не відірвався, як це може здатися. Просто російські біографи не знають мови і роблять хибні висновки. Тижневик «Трідент» від 20 травня 1934-го повідомляє про концерт-базар на користь голодним на Вкраїні в Парижі. Це куток виставки образів українських майстрів на концерт-базарі. Тижневик пише: «Виступив відомий наш композитор, професор Федір Акименко, брат Степового, що виконав на роялі свої чудесні українські мелодії. А пані Чокаєва, дружина відомого туркестанського діяча, що дуже прислужилася до цілої організації концерту, заспівала з великим умінням 2 українських романси з невиданої ще опери балета пана Акименка «Басаврюк». Кінець цитати. Марія Чокай-Горина – це оперна співачка, дружина Мустафи Шокай чи Чокай-Бейогли, ідеолога боротьби за свободу та незалежність єдиного Туркестану. І ця замітка доводить, що після переїзду до Франції Якименко не відірвався від України. Навпаки, картина була значно складніша. По-перше, від переїзду до Парижа минуло вже майже 10 років. Якби Якименко справді розірвав стосунки із українським середовищем, навряд чи ми побачили б його на українському благодійному концерті. По-друге, це не випадковий виступ. Концерт відбувався на користь голодуючих в Україні. Якименко свідомо бере участь в цьому заході, організованому українською громадою. І це відбувається саме тоді, коли тема Голодомору була надзвичайно чутливою. По-третє, зверніть увагу, як його представляє українська преса. Відомий наш композитор, професор Федір Акименко. Одне слово «наш» багато про що говорить. Українська еміграція сприймала його як свого. Ще одна цікава деталь. Виконав на роялі свої чудесні українські мелодії. Тобто маестро не просто прийшов як піаніст,
він виконував власні українські твори. Нарешті згадується та сама ще невидана опера «Балет Басаврюк», з якої прозвучали українські романси. Уже сама назва відсилає до українського фольклору. Басаврюк – це, як ми казали, уривок балета симфонії номер 1 на пагорбах України, що зберігається у Національній бібліотеці Франції. Отже, у Франції Якименко продовжував працювати з українською тематикою. Тож той факт, що він відірвався від українського паризького середовища, не значить, що він не приєднався до французького українського середовища. Просто ми про це мало знаємо. Таким чином, професійне життя Якименка справді перемістилося до французького і російського емігрантського музичного світу, але українська тема з його творчості нікуди не зникла. Він продовжував писати українську музику, співпрацював з українською еміграцією і виступав на українських заходах. Можливо, це і є найточніша характеристика композитора. Він не належав до людей, які все життя жили лише однією ідентичністю. Він залишався людиною кількох культурних світів. Але з роками український світ у його житті не слабшав, а навпаки ставав дедалі помітнішим. Він був одним із тих митців, у яких шлях до української самоідентифікації тривав майже все життя. З 1936-го Федір Степанович дедалі частіше перебуває у Ніцці, йому вже 61 рік, здоров'я кращим не стає, військове лихоліття ускладнило його фінансовий стан. Тим часом його перестають видавати, частково через економічну кризу, яка вплинула на діяльність нотних видавництв у Франції, частково через падіння інтересу до його творів. Театри Праги та Парижа відмовляють музикантові у постановці його опер. Він пише: «Все стоїть на мертвій точці. Не знаю, чи пошле мені доля колись побачити їх на сцені. Але я щасливий, що їх написав, і це найголовніше». Ані Фея снігів, ані Басаврюк так і не побачили сцени. Його концерти стають все рідше. Для комерційно вигідних гастролей чи великого турне музикант не має ані сил, ані кебетного імпресаріо. Поневіряння та голод стали супутниками композитора, мало пристосованого до умов воєнного часу. Восени 44-го він повернувся до Парижа. 28 грудня він переніс серцевий напад на площі Сен-Мішель. Помер Федір Якименко 8 січня 1945 року в лікарні Отель Д'Йо, похований на кладовищі Батіньоль у Парижі. У Паризькій національній бібліотеці зберігається значна частина рукописної спадщини Федора Якименка, зокрема твори з детальними описами опусів та анотаціями французькою мовою, редаговано та підготовлено до друку. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Ми прослідкували майже 70 років життя Федора Якименка. І, як на мене, його доля виявилася значно цікавішою, ніж можна було очікувати. Він був диваком, про це говорили сучасники. Людиною, яка більше жила у світі музики, містичних образів і власних фантазій, ніж у повсякденній реальності. Він так і не навчився бути практичним. Коли з'являлися гроші, він мріяв про віллу на Лазурному узбережжі, а коли вони закінчувалися, знову шукав учнів і позичав у знайомих. Здається, фінансовий розрахунок ніколи не був його сильною стороною. Водночас він був справжнім професіоналом. Його музику виконували, про неї сперечалися, її критикували і хвалили. А це означає, що він не був випадковою людиною у музичному світі початку ХХ століття. Так, значну частину життя Федір Якименко прожив у російському культурному середовищі. Приїхавши до Праги, навіть ніяковів через те, що забув мову свого батька. Але поступово, саме в еміграції, він усе більше повертався до української теми. Писав твори на українські сюжети, виступав на українських концертах, брав участь у благодійних акціях. Так, він залишив Прагу заради Франції. Можливо, це був правильний вибір, а можливо, ні.
Ми цього вже ніколи не дізнаємося, але саме так складається людське життя. Ми завжди робимо вибір, не знаючи, до чого він призведе через 10 чи 20 років. Останні роки композитора не були легкими, концертів ставало дедалі менше. У музичному світі з'явилися нові імена, нові стилі, нові кумири. Його покоління поступово відходило у минуле. Не відпускали матеріальні труднощі, війна, поневіряння. І навіть коли його музика прозвучала в європейському прокаті американського фільму «Кохання» з Гретою Гарбо, ім'я композитора навіть не згадали. Почувши власну музику в кінотеатрі, він лише іронічно посміхнувся. Мабуть, це теж багато говорить про його характер. Поховали Федора Якименка на цвинтарі Батіньоль як українського композитора і піаніста. І це символічно. Людина, яка все життя шукала своє місце між різними культурами і державами, у своєму останньому земному документі все ж залишилася українським композитором. В описі ви знайдете посилання на твори Якименка у виконанні українських піаністів, які повертають до нас його творчість. Це Павло Гінтов, Павло Лисий, Віоліна Петриченко, Олександр Олійник та інші.